Розпорядження про початок опалювального сезону міський голова Ужгорода підписав вчора, 16 жовтня. Втім, більшість комунальних закладів, зокрема школи та садочки, досі без тепла. Минулого тижня в області оголосили режим надзвичайної ситуації, що дозволить бюджетним установам купувати газ за фіксованою ціною – 16 800 гривень за 1000 кубометрів. Відтак, вже в найближчі дні відповідні угоди мають укласти. Кожен окремий комунальний заклад заключає угоду з НАК «Нафтогаз Трейдингом» для того, щоб ми могли по спрощеній процедурі закупляти газ для потреб наших закладів. У четвер ми проведемо ще позачергове засідання сесії, що ми ще додатково виділимо кошти для наших освітніх закладів, для того, щоб вони мали кошти вже по заключених угодах оплачувати кошти за спожитий газ. Заклади, які працюють на альтернативному паливі, це у нас і міська клінічна лікарня, пологовий будинок, інфекційна лікарня, поліклініка, вони отримують тепло з нашої котельні, яка працює на пелетах, ці заклади тепло отримують.